наш ефір і з нами є Сергій Гайдай, політехнолог. Вітаємо вас. Доброго, Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Будемо говорити щодо звісно політичних тем. Почнемо з президента нашої держави, тому що все таки це головна політична фігура в нашій країні. І власне Володимира Зеленського назвали або визнали, я не знаю, головним невдахою 2020 року. Про це говорять результати опитування проведеного фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Звісно, що не так формулювання було, але фактично ми говоримо про. Про те, що вже політик року он є, він є так політиком року, але а, фактично вдвічі більше опитаних а, кажуть про те, що він не вдалося йому, так не не, зміг, не виправдав. Не виправдав, І що ви про це думаєте? Наскільки це реалістично? Ні, не реалістично. А просто це занепокоєння людей. Так з цього приводу, те що вони не виправдані їх очікування. Наскільки воно сильне, як воно буде прогресувати? Ну дивіться, для мене нічого дивного немає, тому що кожен президент, навіть включаючи Янукович, отримував завжди два титули. Перший титул політик року, тому що його обирають. Особливо коли це тільки, тільки відбулися вибори. Якщо б так не було, якщо б він не був політиком року, людина б не перемагала на виборах. З іншого боку, кожний президент отримував цей статус, чи проводили дослідження чи ні, невдаха роху, і це не оминуло жодного президента. Єдиний президент, який відрізнявся якимось чином, це був пан Кучма, тому що він зміг, на відміну від своїх всіх інших українських колег, перебувати на посаді два терміни. Але теж він був і політиком року, і причому мені здається, навіть таке звання давали. Людина року, ну, колись ну, так, ну, так. Да, йому, йому давали, мені здається А, І не вдахою року, тому що саме невеликий його рейтинг змусив його не балотуватися в 2003 році на посаду президента, ну, так званий третій раз. Хоча Конституційний суд йому це дозволив. Ну, мало хто це пам'ятає, йому дозволили, не зарахувавши перший термін. Ну я не пам'ятаю, тому нічого дивного немає із Зеленським. Він проходить все, все, що проходили українські президенти. Він був політиком року, він був невдахою року, і проблема, мабуть, не тільки в президентах, а я багато про це кажу. Система так вибудована, причому будував його той же пан Кучма, що кожен президент приречений проходити такий шлях. Чому тому, що ця сама система, от. Те, що називається держава, що таке держава? Люди інколи не мають не розрізняють держава і країна. От країна це територія, люди, культура, mm -hmm. а держава це інституція, яка, скажімо так, забезпечує управління життям цих людей на цій території. Причому держава може бути різні. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, країна як Україна виникла там за казацьких часів, але держави не було. Держава у нас була завжди якась інша, і ми тому не любимо державу. Вона була то польською, то австро-угорською, то російською, то радянською, то будь-якою реальна українська держава. Ми почали її будувати в 90-х роках, але на жаль, не вибудували таку державу. Яка б забезпечувала дивіться, от задоволення від життя кожного українця, ну от в тому то й справа, що Зеленський тому... в цьому сенсі трохи відрізняється, тому що він не тільки був головою держави, був обраний, але він був і лідером країни. Така підтримка, яка була до да, да. відсотків різниця. Ну скажімо так, ну я вам чесно скажу, 70% і 54% виборців, які були Олексійовича Порошенка до цього так. Це не сильна відмінність, тому що легітимністю того, того була. Сподівання були, але і той, і той пішов шляхом розочарування, як всі інші. А і тут така проблема. Проблема в тому, ти заради чого приходиш і з якими можливостями ти приходиш. Якщо ти приходиш оцю несправедливу, якщо чесно, тюньову державу демонтувати, змінити і вибудувати таким чином, щоб будь-яка людина після тебе. Нормально більш працювала, щоб вся система працювала на українця, а не на невеличкий правлячий клас, mm -hmm. тоді да, розочарування, якщо і буде, то воно буде невеличким. От мені завжди кажуть, ти завжди згадуєш там пана Саккашвіля. Ну, мабуть, тому що ти особисто з ним знайомий і співпрацював? Ні. Давайте так, згадувати Грузію. От у Грузії в 2003 році була така ж ситуація, але гірше. Mm -hmm. Чому гірше? По-перше, Грузини чітко розуміли, що у них не просто держава якихось там чиновників управляючих класу, це держава, якій керували більше ніж 200 крадіїв законів. Тобто це була кримінальна держава. Реально, якщо в тебе були автомат і був ти членом злочинного груповання, ти більш-менш там жив нормально. Всі інші люди. Топили а, меблями свої хати, не було світла, і тебе могли грабувати на вулиці хто завгодно, якщо в тебе не було автомата. І це не перебільшення. Вони так жили до 2003 року. А, прийшла нова команда, повністю демонтувала стару систему. Причому за місяць-два посадили всіх в крадіїв в законі порушуючи всі закони, права людини. Але ж у нас теж практично все змінилось, коли прийшов Володимир Зеленський? Нічого не змінилося, от це, це ілюзія. Якраз його проблема, що він нічого не може міняти. Він це залишив так. І якщо більш-менш просто скажімо так, відважелі влади відійшли колишні фронтмени цієї тіньової системи, де, наприклад, Петро Олексійович був найбільш яскравим. Бо з одного боку він типовий олігарх. Щоб це зрозуміти, подивіться його декларацію: 120 підприємств, які він собі придбав медіа. тільки офіційно, медіа активна участь у політиці і фінансування її. Причому він був дуже талановитим і є талановитим олігархом, тому що це все прикриває така політична ширма. Армія, мова, віра, патріотизм. Але ми розуміємо, так, що за цією ширмою є нормальні інтереси, співпраця з Медведчуком. Причому сьогодні кажуть, що вони знову домовляються, як вчинити, скажімо так, новий їх разом приход до влади, тому що їм дуже зручно співпрацювати. Один у нас бере одну половинку України, інший претендує на іншу і половинку. свариться між собою. Так на, а, на людях звичайно. Вони один одного От дивіться, любити і сваритися, співпрацювати в поліції різні речі. А пан Зеленський мені взагалі здається, він прийшов не з цієї системи. От він прибрав фронтменів, да. Відважелі влади. Вони не задоволені, але сам так ці важелі влади. Не, да, так? не взяв, а їх замінив. Знаєте, в будь-якій системі її тримає середня ланка. От середня ланка сьогодні люди не такі, скажімо, публічні, не такі медійні. От дивіться раніше будь-який прем'єр це був фігура, яка претендувала змінити президента. От, поза. Ну, як наступник Скажіть, пожалуйста. будь ласка, щось ми сьогодні розуміємо про пана Шмигаля. Це середня ланка, і їх там велика кількість таких людей. Але вони ж були в цій системі всі ці роки, вони не змінилися, вони чітко розуміють, як, будучи середньою ланкою, отримувати свої, скажімо так, ну, бути вигодою Да? Тобто, зараз вони. Хоча ну, шанси... ці схеми з... залишилися, але тепер вони розуміють це їх час. Так. Слабкий, от дивіться, коли слабкий президент завжди середня ланка отримує свої преференції. Які шанси, наприклад, тому ж Порошенку або іншим людям зараз більш ну або. Типу або mm. реально націоналістичним, патріотичним знову прийти до влади, Ніяк тому що ми розуміємо, знаєте, у нас немає. є такі трошки коливання від тих, хто uh, спочатку національність підтримує так патріотизм so до стабільності. Національність стабільність. Наші, наші політики досі не навчилися використовувати соціологію. Нам треба дивитися і читати соціологію. Це не не бажання. Дивіться, о, на жаль, чи на щастя. Люди, які підтримують конкретно націоналістичне гасло ідею, їх дуже невеличкий процент в країні, колись цей процент повністю мала партія Свобода, коли не з'явився ще Петро. Олексій... Коли Петро Олексійович ще товаришував з Росією і був прохажаном Московського патріархату. Але подивіться, які цифри давала свобода. Максимум десять процентів. Мінімум все таки підвищила шанси, Незважаючи на війну. Незважаючи на війну. Це перше. А більш того, якщо казати про реванш, а я б казав, знаєте, про який реванш, він такий з двох складових: російсько-олігархічний, тому що саме олігархічна система робить нас слабкими перед Росією і дає можливість домовлятися. Ми вже казали, що Прошенко був типовий олігарх, там дуже була цікава штука. Саме він, щоб грати в цю гру. Поганий поліцейський, добрий поліцейський реномував вже повністю зникшого з політичного скажімо, з політичних об теренів обріїв Медведчука, саме тому що йому було зручно. Але подивіться, в якому стилі він вів діалог з путіним. Да? Зовсім не в патріотичному стилі, а тому саме олігархічний реванш означає і автоматично проросійський реванш. Тому що олігархам олігархічній системі краще співпрацювати з країною агресором, домовлятися ніж воювати і її перемагати. Чи можливий такий реванш? Так да, але хай вас скажімо, не води в оману так званий високий рейтинг Петра Олексійовича. Токсичність його велика з нього не буде вище. Якщо подивитися, от представимо, сьогодні рейтинг президента впав. Угу. Він там вже з, десь 24, мені здається, да? 20, здається, відсотків вулиць. 20 20%. Він ще на першому місці, а, ставлять Петра Олексійовича другим, але подивіться, де бойко. І якщо представити собі, що повністю Зеленський втрачає свій рейтинг, це відходить на Зеленському. Тоді перемагає пан Бойко і ПЗЖ. Це знову те, що було колись після помаранчевого майдану. Пам'ятаєте? Повернувся. Спочатку в прем'єра Янукович він не був засуджений владою Ющенка за фальсифікацію виборів. Більш того, Ющенка нагородив у нас пана Ківалова, який забезпечив цю фальсифікацію орденами, тому що це єдиний клас, вони не відрізняються в своїх інтересах. Вони просто беруть різні гасла і, скажімо так, працюють. Ну це що за різними це замилювання очей? Це за завіювання якихось там думок у цією російською пропагандою? Чи це от що вітає у повітрі? Знаєте, чому є запит Дивіться, на таких людей, що, на що, такі ідеї uh, стабільності? Запити виборців? немає. У українців завжди є запит на покращення життя. І завжди спочатку вони сподіваються uh, навіть на Януковича сподівалися. Пам'ятаєте, з якими гаслами він приходив? Почую кожному. Його виборці сподіваються, що вони не знають, як вони не розбираються, як ми зараз з вами тут розбираємося, як це працює. Вони хочуть, щоб прийшла людина, змінилася влада, і те, що було до нього, виправив нова людина. А потім вони розчавується, розуміючи, що і цей або є представником, який брехав, і є представником цього правлячого класу, який не змінився, тому що ну дивіться в Фейсбуці. в мене на днях була дискусія. Чи перемогла не перемогла революція гідності? Угу. Я сказав, вона він не відбулася. А дивіться, протест був, повстання було результатом. Але якщо після протесту знову олігарх приходить до влади, ви обираєте, то ніякої революції не буває. Бо класична революція це зміна політичного ладу. А в нас олігархічний політичний лад не змінився. І тому не важливо, яка там фігура. Дивіться, чи приходить такий, як Ющенко. Чому я повітрівню Ющенка і Зеленського? слабкий президент, який може щось і розуміє, але нема політичної волі змінити є систему. Є бажання, але немає 100%. сили. А от чи є я правильно розумію, що да. українців є запит на такого умовного Януковича зараз? А, у якоїсь частини є тому, що на жаль, він такий: якщо реформатор не прийшов, хай прийде господарник. А саме колишні регіонали нинішні ОПЗЖ uh -huh. і всі інші, де вони там подробилися, там той же наш край, це такі господарники. Uh -huh. То є запит на господарника. Ну, хай хоч щось зробить, тому що починають пам'ятати. Ну, знаєш, нам не подобався Янукович, але Азаров більш-менш міст збудував, трасу вони зробили. Вони роб... Борги віддавали? Ну, щось таке, так. Да. Щодо е, разумкова, тепер чи, да? mm -hmm. щодо голови Верховної Ради е, спікера, власне, він казав про те, що знову лунають у нас думки, що треба боротися з кнопкодавством, хоче збільшити кількість камер у Верховній Раді. 21 перше століття у нас документи так. в дії. Ми вже можемо там не знаю, електронні квитки купувати і все інше робити, а зробити скан просто. Депутата, щоб персональне голосування світувати. Не не давайте чесно, проблема не в цьому. Я Чому? вже вам казав, що справжня держава, яку я називаю тінюва, працює по-іншому. І от дивіться, є аналогічний процес. Пам'ятаєте, скільки раз казали, щоб прибрати корупцію, виборчу корупцію, електоральну корупцію з виборів, треба відмінити мажоритарку? Так. Прибрали корупцію? Вона тільки зросла, але прибрала дуже важливий елемент у скажімо, представницької демократії, тому що прибрали так звану територіальну, скажімо, можливість людини відповідати за територію. Тому це що це проблема поліції на насправді, тому що вони не карають. Ні, у нас є закони. Дивіться, але сказали, що це проблема Виборчого кодексу. Проблема кнопкодавства це не проблема технічна, якщо чесно. Придумують, як це обходити. Проблема кнопка дасть, що в партії справжнього парламентаризма не існує. Справжнього парламенту не існує. Замість парламенту, який повинен представляти, дивіться, території, чому угу. я про це згадав, одна палата Групи. Он, да. Так. А інша палата повинна представляти вас як соціальну групу. Тобто, от ви повинні сказати, хто я? Я креативний. Ну, зрозуміло, ну, підприємця або до да, да, там... Да. І тому я знаю партію і депутатів, які неважливо кнопкодавства ні, вони голосують от за такі, за такі закони. А зараз вони представляють різні фінансово-промислові групи, навіть якщо брати фракцію слуга закону, там є і це лобісти, які між собою мі... домовляються міняються законами. Це біржа інтересів, де транзакціями є законопроекти. Яка різниця? Вони кнопкодавці чи ні? Суть не міняється. А вам, знаєте, так показують, там проблема кнопкодавства. Не проблема кнопкодавства, проблема зовсім в іншому. Це дуже правда, тому що реально у нас не представляють депутати інтереси людей, вони представляють інтереси конкретної людини, так або там, Конкретно це закладенно фіна... фінансово чи те, що називаємо, ми вже казали, ліхічного клану, фінансового клану. І я ж пам'ятаю, я вам просто називу, щоб ви розуміли цифру. Як ви думаєте? Яку кількість законопроєктів ухвалює, наприклад, класичний британський парламент? За рік. Навіть за рік. не думали. Ну я думаю, що не, не знаю, багато шість. Ну, я думаю, що не багато. Якраз що... не багато. Чому? Просто представте собі: от хтось визначає правила життя ваше. Так. Вам буде зручно, якщо за рік вам скажуть, що. Три рази змінять ці. Ні, ні-ні. не так. А за я... рік а, ці правила будуть ну, десь три тисячі. Правил, ви скажете, я так жити не зможу. Три тисячі правил що. Це ж навмисно і А це, це декілька повинно бути правил важливих. Причому у них вже так. У них всі правила вже давно є. Це невеличкі зміни, дані, якісь нюанси. Як ви думаєте, середній європейський парламент скільки ухвалює законопроект? Ну, Двадцять. Ну, не більше, десять, дванадцять. Отак. Як ви думаєте, скільки законопроектів проходять через Верховну Раду за рік? Страшно. навіть уявити. Три тисячі це біржа. Тим паче, коли вони включаються з інших. Які скажу, до вас длинкера. не мають ніякого відношення. Це біржа, інтересів. Причому як це відбувається? Так, нам повинен на такий законопроект, щоб ми офіційно могли собі робити прибуток на Бурштині. А не вистачає, а знаєте, як, яка, яка там валюта? Голоси. Нам uh -huh. не вистачає голосів. Так, ця фракція домовимося, ви нам забезпечуєте. А ми вам забезпечимо на ваш закон. Це гірка правда насправді. Да. Тому, коли, коли вам кажуть, дивіться. Є такий спосіб маніпулювання, їх взагалі е, е, три. От, е, як визначити, з вами маніпулюють в розмові чи ні? Mm. Перший спосіб це зміна об'єкту розмови, другий спосіб постійна зміна під час однієї розмови своєї позиції. А, ну, наприклад, Логично. Жінки дуже люблять цю праву. Чоловіки і... теж За... щоб не буде заручатися. За... Ну, зараз про це я про чоловікам не можу приклад знайти, але ви праві, всі маніпулюють. Але зараз я з вами розмовляю як ведуча. Ой, а зараз як жінка. Так, оце типове. Так, так, і є третє це, це зміна позиції. Так от дивіться. Це перший класичний при зміна об'єкта. Щоб прикрити об'єкт, що рада у нас захищає на ваші інтереси, вам кажуть: о, інша проблема. Дивіться, інший об'єкт. Кнопкодавство. Та ні, кнопкодавство це технічна проблема. А щодо політичного сезону 2021, тому що зараз кажуть багато про те, що якраз таки оці олігархи будь-яким способом намагаються створити кризу, створити Основ... в парламенті, посварити Основні загрози... чи прогнози загрози цього сезону прості доля президента Зеленського, тому що тепер рейтинг падає, і звичайно, ми розуміємо, що падіння не зупиниться, і колись він прийде до того стану, в якому був і кучма 6% Я пам'ятаю, і Ющенка. 2,5%, але під час виборів піднялось до 7%, розуміючи, що ну, це краще, ніж всі інші. І Петро Олексійович Порошенко, який падав до 4,5%, але під час виборів все ж таки взяв 25 у другому турі. Мені здається, 24%. Да, і, і так далі. Тобто його доля. А Слабкий президент, доля парламенту кажуть, що. Велика варигідність, що саме де домовилися ОПЗЖ і блок Петра Європейська солідарність дуже дивна назва. Ну це, це окремо. Яка солідарність про що і чому європейська олігархічна солідарність? А домовилися знести парламент, тому що переобрання парламенту дасть їм більше процентів і так далі. Оці дві події: доля Зеленського. Найбільш сміливі кажуть, можливо, він взагалі скаже, вибачте, помилився, іду відставку. Хай буде. Ну чому в українській політиці хоча щось є неможливе? Ну, взагалі спочатку Зеленська що Президент Янукович навіть одного терміну не досидить. Чи хто міг собі уявити, що президент Зеленський наважиться і йому це вдасться розпустити парламент у 2019 році? Тому все можливо. Ну і доля парламенту, тому що тут ми вже звикли. У нас інколи парламент не проходить весь термін. Деякі експерти кажуть, що ну, наприклад, навесні це неможливо, а от через рік восени. Це може бути, а може до речі, так бути це знову ж таки може бути маніпуляцію. Якщо уявімо там собі такий, такий сценарій, що е, це ФОП будуть розбурхувати знову ситуацію, і Зеленський, як вже тепер президент, <ріст> маніпулятор, так. буде розпускати я, парламент. Будети увагу. Тонко відчуває слова ФОПи. Не розбурхують ситуацію. ФОП а державна політика розбурхує фопів. Вони вимушені виходити да, і... далі розборкати ситуацію. Це ж не тому, що придумали проблему. Так, в тому, права, де справити справа, я... щоб відволікти да. від цієї історії від того від обурення, так людей mm. вони можуть знову таки зробити перевибори в парламент, і я вам так скажу це, як вбивати муху, стріляючи постійні з гармати. Скажемо, Гарне порівняння. Скажімо так, щоб відволікти ФОПів, треба виконати їх вимоги, тим паче вони справедливі. Ну дали, їм Причому, 000, дивіться, але ж це в цей не ситуації, не навіть колишні ріганали впоралися. Угу. Вже все це вже було. Був податковий майдан. Як він розійшовся? Створили комісію і прийняли ті поправки в скажімо так, в кодекс, податковий кодекс. Причому при Азарові і ФОПи відійшли. І, ну не ФОПи, тоді це просто підприємці були. Виконати вимоги ФОПів вони справедливі, тому що їм треба виживати, особливо під час економічної кризи. І їхня головна вимога все. була не чіпати Ради, їх. Ради цього а, розпускати парламент не потрібно. Цей парламент повинен просто виконати вимоги ну, ФОПів, Звісно, що прибрати не міг... пана гетьманцева, цього скажімо, недолугого професора, який збагатів на скажімо, тіньової економіці, але вважає, що основна проблема у нас в малому бізнесі. Основна проблема в нас в лікарні системі і в несправедливій системі зйому податків. Так, абсолютно система має бути прозора і хотілося б, аби відчували себе комфортно, якраз ті люди, які постійно наповнюють бюджет нашої держави. Дякуємо вам. З нами в студії був Сергій Гайдай, політехнолог. І на цьому ми з вами прощаємося. Усім вдячні дуже-дуже за увагу. Підписуйтесь на наш ютуб канал Правда Тут. І не забувайте за дзвіночок, тому що у нас завжди найсвіжіші і найцікавіші новини.